Слава героям! Слава героям! Слава героям! Шановні рівничани! Шановні краяни! Тут виникло на сцені до деяких людей, які стоять в уніформі, питання. Це люди не рівненські, це євромайдановці, які 4 місяці і зараз до цих пір продовжують нести вахту для того, щоб те, що ви на сьогоднішній день ви зробили, нічого не було втрачено. Не повинно було втрачено те, що називається в 2005 році, коли корупцію разом з тими людьми одягли у вишиванку. І до сих пір вона продовжує жити. А тепер щодо мене. Я проходжу на сьогоднішній день, третій місяць підряд, тиску, шаленого тиску на себе, своїх близьких, рідних, знайомих про те, що я являюся не таким, як треба. Чому 3 місяці мене переслідують, як не одного з кандидатів? Ті, що мали поставити було на начальника управління. Я вам скажу, по якій причині. Тому що є зовсім інші питання, що починається з ілюстративного того комітету, почали лобіювання певних категорій осіб, які хотіли привести тільки своїх. Для чого служить міліція? Я хочу попросити 1-3 хвилини міліцію, щоб ви зробили для себе висновки. Перше питання. Приходячи на посаду начальника управління внутрішніх справ, я вам обіцяю слідуче. Будь-яка посада начальнику райвідділу буде проілюстрована і буде на громадських слуханнях в кожному районі. Як громада якого вибере, той буде начальником підрозділу. Що стосується апарату управління, то апарат управління пройде ілюстрацію так, як я її проходжу. Заступники, начальники галузевих служб повинні прийти перед громадськістю і відзвітуватися, що вони фактично зробили за цей період часу. Є в них довіри до громади, чи немає цієї довіри? Більше того, я можу сказати, на сьогоднішній день ці крики, це підстави, тільки говорить про одне. Я їм дуже дякую, що ви стали в перші ряди, бо там ззаді вас не було б чутно. Тепер далі я скажу. Оці люди, що камуфляжим, шановні рівничани, я прошу спокою. Оці рівничани, оці люди, це справжні майдановці, вони приїхали подивитися, що тут робиться. Знаєте, я знаю, що з них є найпоранені люди, які були на Майдані і були в тих подіях. Тепер я хочу сказати про інше. Міліція – це підрозділ державної виконавчої влади, який повинен захищати життя, здоров'я, повинен захищати власність, повинен захищати ще природне середовище, повинен на кінець будь-які прояви реагувати на відношення держави та суспільства. Я знаю, що ви мені не даєте говорити, але я вам скажу тільки одне. Прийде пора, і дай Бог, що вона прийшла, що ви сказали, ви помолилися. Я вам дякую.